За 53 одноголосно. Бюджет Закарпаття 2024 затверджено на останній обласній сесії року, що минає. Головний фінансовий документ краю складає понад 2 мільярди гривень. Це менше на понад 9% у порівнянні з минулим роком. 60% видатків спрямують на сили оборони. Найбільше коштів піде на освіту, соцзахист, культуру та медицину. Майже 347 мільйонів гривень передбачено на фінансування майже 60 обласних програм. Надписи на обласному бюджету складає 2 мільярди 100 мільйонів гривень, відповідно, така додаткова. Вільні залишки коштів обласного бюджету спрямують на підтримку армії. Депутати також затвердили питання, що стосується комунального майна облради, регіональні програми та зміни до них, а також антикорупційну програму і план роботи на наступний рік. Підтримали рішення оголосити на Закарпатті 2024 роком Августина Волошина, адже у березні 150-та річниця його народження. Визначний громадський діяч – це велика людина для Закарпаття, і ми рахуємо, що потрібно на достойному рівні вшанувати цю дату, щоб установи наші комунальні, культурні, освітні, школи долучилися і розробили план. Планується випуск книги про Августина Волошина обов'язково, плануються театральні вистави, планується конкурс читців. Найбільше дискутували депутати про стан лісової галузі, зокрема про наслідки її реформування. 2022 року згідно встановленої комісії було створено спеціалізоване підприємство ДП «Ліси України». Далі, відповідно, було створено регіональні лісові офіси, у нас є Закарпатський лісовий офіс, який переповідно знаходиться 36 філій і з трьох областей – Закарпатська, Закарпатська, Львівська. В Закарпатській області працює 12 філій, тобто ці філії створені на базі попередніх лісових господарств. За 9 місяців цього року обсяг доходів всіх наших філій становив 1 мільярд 13 мільйонів 854 тисячі. З попереднім роком це на 2,3% більше. 35% грошових коштів на кожній на філії на центральний рівень, на ДП «Ліси України». Тобто 100% грошових коштів покупали колись і залишали попереджені лісовопользовані підприємства, 35% поступає в Київ. Таким чином, за 9 місяців 2023 року було перераховано в Київ, відповідно, центральний офіс, 354 мільйони 452 тисячі гривень. Заборгованість зросла у 4 філіях на 70 мільйонів гривень. Понад 2 тисячі працівників зараз задіяні у лісовій галузі краю. Для порівняння, ще 10 років тому 50 тисяч працювало, каже депутатка Ірина Мацепура. Раніше 1,5 мільйони в рік заготовляли лісопродукції, і це 8 тисяч робочих місць. Зараз майже удвічі менше. Ще й низька оплата праці. Ми втратили 4-5 тисяч робочих місць, за які ми так б'ємося і чекаємо, коли приїдуть сюди переселенці. Натомість ми втрачаємо робочі місця. Монополізація лісової галузі призводить до неефективного управління, яке тут на місцях, я не зовсім згідна з Сансановичем, що таке кредиторська заборгованість. Це означає, що підприємство деревообробки не в стані платити за той ажіотажний попит на ліс, який створився внаслідок того, що в 2 рази впали обсяги заготівлі. Зійшлися депутати на важливості збереження галузі. Для цього доручили департаментам економіки та фінансів спільно з Карпатським лісовим офісом створити дорожню карту та чіткий бізнес-план, аби відстоювати на рівні держави. Окрема увага – діджиталізації. Зокрема, у краї створили кабінет депутата під назвою «Є-демократія», де можна онлайн подати звернення чи запит. Також презентували інформаційно-довідковий портал «Допомога Закарпаття». Буде практично вся аналітика і вся інформація, що відбувається в Закарпатській області. Також я хотів ще повідомити, що ми починаємо великий проєкт в Карпатській області – це впровадження електронного документообігу у всіх територіальних громадах Закарпатської області, районних державних військових адміністраціях, Закарпатській ОВА і Закарпатській обласній раді. У складі депутатського корпусу – зміни. Олексій Іванчо, депутат від партії «Слуга народу», склав повноваження, а 2 депутати прийняли присягу. Представник політичної партії «За майбутнє» Іван Барна замінив Андріану Сушко, а представник від Закарпатської обласної організації політичної партії КМКС партії угорців України, ректор Закарпатського угорського інституту Степан Чорничко замінив нещодавно померлого Йосипа Борто.
усвідомлюючи свою високу відповідальність за те, що присягаю, що буду вірно служити українському народу, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їхнього життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян. Урочисто присягаю, що буду вірно служити українському народу, необхідно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їхнього життя, прийняти права, свободи, законні інтереси громадян, умінно виконувати свої обов'язки, необхідно захищати інтереси територіальних громад Закарпатської області.